Знав я за аварію на Чорнобильській АЕС із слухів, тому що офіційно ніхто не повідомляв. Почали розказувати ці всі жахіття евакуації. Ну, коли вже прийшла мені повістка з військкомату, зрозумів, що це серйозно. Ну, дуже цікава була формулювання для навчання, службові збори. У 1986-му Володимиру Чарторинському було 26 років. Після закінчення Тернопільського мединституту працював головним лікарем дільничної лікарні в селі Іванківці на Хмельниччині. За рік до катастрофи здобув військово-облікову спеціальність ведучий терапевт-радіолог госпітальної бази фронту. Ніколи б не подумав, що моє оце навчання протягом тих двох місяців знадобиться через рік буквально. У Чорнобильську зону приїхав на початку серпня, був там місяць. У 30-кілометровій зоні радіаційного зараження загалом пропрацював понад тиждень. Згадувалися зразу фільми про війну. Колони військової техніки, люди в одностроях зелених, на узбіччі доріг оголошення виїзд заборонений. Періодично, через кільканадцять кілометрів, по чотири водоналивні машини проїжджали і змивали пил з доріг. У складі оперативної групи сектора Прикарпатського військового округу дислокувався у селах Діброва і Новорадча. Отут ми якраз я знаходжуся разом із своїми товаришами. Значить, поряд зі мною знаходиться командир батальйону. Володимир Чарторинський у Чорнобильській зоні працював лікарем-радіологом. Каже, робота була цілодобовою. Головним його завданням було стежити за станом здоров'я усіх військовослужбовців із десятків військових частин, які ліквідовували наслідки аварії. Зі мною двоє лаборантів виїжджали, і ми виїжджали буквально через день. Оце ми стоїмо із водієм на фоні нашої санітарної машини, в якій ми виїжджали в 30-кілометрову зону, і яка залишилася уже в 30-кілометровій зоні в Могильнику. 17 років після вибуху на електростанції Володимир Чарторинський поїхав у Прип'ять. Він іде до Тернопільського музею відлуння Чорнобиля, щоб показати фото з поїздки. У 2003 році в зоні відчуження лікар побував разом з 30 іншими ліквідаторами катастрофи і людьми, яких звідти виселили. Моїм колегою, з головою Кременецької районної організації, ми разом з ним в школі. Ми знаходимося на другому поверсі школи Прип'ятської. І ви бачите, все розкидано. З нами була вчителька, яка була евакуйована з Прип'яті, і навчала учнів саме в цій школі. Вона знайшла журнали, вона згадала по прізвищах учнів. Володимир Чарторинський був першим головою Тернопільської обласної організації «Спілка Чорнобиль» і долучився до створення музею відлуння Чорнобиля. Володимир Юрійович – нас скромна людина, який не любить своїми досягненнями хвалитися. От якщо ви, зараз він до вас прийшов у простому світерку в джинсах, а насправді Володимир Юрійович у нас є герой. Якщо я от покажу вам фото, яке випадково зняв, так що він не бачив. Він нагороджений багатьма нагородами відомчими, також нагородами нашої громадської організації. В нашій громадській організації найвища нагорода – орден заслуги трьох степенів. Володимир Юрійович нагороджений цим орденом. Спогади Володимира Чарторинського про те, як він створював Тернопільську обласну організацію «Спілка Чорнобиль», увійшли до книжки «Не стихає чорнобильський біль». Першим упорядником є Микола Ротман, який помер у 2016-му. Книжку репрезентували в Тернополі учора. Що тут викладено в моїх спогадах? Я спочатку почав виклад матеріалу із того, коли я був обраний головою спілки чорнобильців в 91-му році ще. От, і я розказав, як вона створювалася. Створювалася досить цікаво. Це був переломний період. Це період якраз набуття Україною незалежності. От. І яке було відношення до чорнобильців? Ну, скажу вам, щиро і відверто, відношення було тоді дуже добре. Переселенка з Прип'яті і ліквідатор катастрофи Людмила Поліщук, яка була на репрезентації книжки, зараз живе у Тернополі. Вона каже, добре знає Володимира Чарторинського. Ми з Володимиром Юрійовичем Чарторинським познайомилися дуже давно, ще з 90-х років. Коли ми тільки організовували нашу спілку, ми багато з пресою розпілкуємося, ми багато з учнями спілкуємося. Я не раз з Володимиром ходила в школи, нас запрошували. То ми виступали перед дітками, і на лінійки ходимо, студентами зустрічаємося. Володимир Чарторинський сьогодні полковник медичної служби. Він розповідає про свою участь у ліквідації катастрофи, щоб історію пам'ятали наступні покоління. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів, новини.